Сьогодні ми нарешті знову повертаємося до теми модальних дієслів і поговоримо про нашу модель must та її дублера, еквівалентний вислів have to. Хоч вони начебто і взаємозаміняємі, але частенько виходить так, що мають інакший зміст і несуть зовсім інакшу думку. Почнемо з перекладу. Must ми зазвичай перекладаємо як повинен. Have to означає те саме, але я люблю більше перекладати його як мусиш, маєш щось зробити. В стверджувальних реченнях як must, так і have to говорять про те, що це закон, якесь правило. It is a law or a rule. You must save electricity. Ти повинен економити електроенергію. You have to save electricity. Ти мусиш економити електроенергію. В принципі, зміст один і той самий. І навіть native speakers, носії мови, які просто носії, які не педагоги, не професори, вони кажуть, що немає ніякої різниці між must та have to. Але в той час педагоги та професори кажуть, що різниця є. Ну і ми в школах, а також у вищих навчальних закладах намагаємося цю різницю враховувати. Хоча в реальному житті вона не така суттєва. Ось в чому полягає різниця. Must, як повинен, ми вживаємо, коли ми щось вирішили для себе, що ми повинні це зробити. Я повинна економити електроенергію. I must save electricity, тому що це моє свідоме рішення. Або ми говоримо сусіду, який ніколи не вимикає в себе світло в коридорі. You must save electricity. Ми вирішуємо для нього, що він повинен. Диктуємо йому свої правила або свої переконання. І тут наш сусід нас послухав і каже: Well, I have to save electricity. Я мушу економити електроенергію. Він може і не хоче, але ми йому на нерви вже накапали і постійно кажемо you must, і він вже каже, ну, сусідка мене допікає, вона замість мене вирішила, I have to, я мушу. Have to – це коли хтось замість нас щось вирішив, а ми мусимо цього дотримуватися, навіть якщо і не хочемо. Тож можна ще сказати, що have to вживається, коли ми говоримо про наші обов'язки, responsibilities, обов'язки перед домашніми, перед суспільством і так далі. Отже, must вирішили самі для себе і вирішуємо для інших. Have to – хтось замість нас це вирішив, і ми мусимо цього дотримуватися. Також як must, так і have to можна вживати, коли ми дуже хочемо щось порекомендувати. You must watch this film. It's so amazing. Ти просто повинен подивитися цей фільм. Він такий вражаючий. Нас настільки переповнюють емоції, що ми настійливо рекомендуємо це побачити. Так само можна і сказати You have to watch this film. Та ти просто мусиш це побачити. Але скажу, що в таких варіаціях найчастіше все ж таки кажуть must. Якщо говорити ще про нашу модель must, то існує ще аспект, коли ми вживаємо це модальне дієслово. Це коли ми робимо якісь припущення або спекулюємо про якісь події. Deductions and conclusions. For example, he must be at home. Та він повинен бути вдома. Це якщо ми говоримо в часі present simple. Може існувати і такий варіант у часі present continuous. He must be watching football now. Він повинен зараз дивитися футбол. Речення в present continuous ми бачимо закінчення in, але пам'ятаємо, що наші моделі, вони особливі і люблять тільки дієслова в першій формі, без всяких закінчень, часток і так далі. Тому у нас після must стоїть перша форма be. Бути, а не am is are чи будь-що інше. А якщо ми робимо припущення про щось, що вже відбулося, наприклад, він певне точно забув. He must have forgotten. Беремо must, беремо have в початковій формі, тому що must – модальне дієслово, і беремо третю форму дієслова, як в часі present perfect. Пам'ятаємо, модель не любить ніяких змін, і чорноробоче дієслово поруч з нею завжди в першій формі. Переходимо до заперечних речень, і тут у нас must та have to мають різні значення. Якщо ви кажете you mustn't smoke, це буде означати правило, заборону,
або вашу настійливу рекомендацію, яка виражає ваше особисте переконання, вашу впевненість. You mustn't smoke, та не повинен ти курити, це тобі шкодить. Той час, якщо ви скажете You don't have to smoke, і зверніть увагу на появу don't. Не забувайте, що модель у нас тут must, а have to – це лише дублер, еквівалентний вислів. І якщо must терпіти не може допоміжні слова і має такий статус, що може без них обійтися, то еквівалентний вислів всього лише дублер. І такого статусу немає. Йому потрібні допоміжні дієслова. Тож, якщо ми говоримо в теперішньому часі, маючи на увазі щось регулярне, то кажемо do, does, he doesn't have to smoke, you don't have to smoke. Але зміст буде такий, ти не мусиш курити. Ти не повинен курити, ти не мусиш. Якщо в першому випадку ми забороняємо, не повинен і все, тут крапка, то в другому випадку разом з have to ми даємо види. Не мусиш, але якщо бажаєш, то роби. Ще один приклад для порівняння. You mustn't go there. Ти не повинен туди йти. Це заборона. Не можна. Не треба. You mustn't. Не повинен. You don't have to go there. Ну, ти не мусиш туди йти. Хочеш, іди, але ти не мусиш, ти не зобов'язаний. Хопили різницю? I hope you do. Сподіваюся, що так. Ще раз підкреслимо. В запереченні mustn't означає знов-таки правило, або наші особисті сильні переконання, що хтось чогось не мусить робити. Наприклад, якщо вона товста, то вона не повинна їсти багато цукерок. She mustn't eat too many sweets. Заперечення з have to, по-перше, будується з допоміжним дієсловом, по-друге, несе зміст, що тобі не обов'язково хочеш роби, але це не обов'язково тобі робити. Не несе ніякого правила або заборони конкретної. Це ми обговорили перші два пункти, які стосуються правил та якихось порад, настійливих порад. А як буде щодо припущень? Ми казали, що разом з must ми можемо казати припущення. Якщо ми робимо припущення, то mustn't з часткою not вживати не вийде. Бо mustn't означає тільки заборону, не можна, не повинен. Якщо вам все ж таки дуже хочеться заморочитися і використати припущення разом з модальним дієсловом must, наприклад, напевно вони ніколи тут не були, то в таких випадках вживають або слово never. They must have never been at this place. Отже, нема not, є never. They must have never been at this place. Або треба буде викручуватися за допомогою префіксів un, im, in, ir. Наприклад, мабуть, це точно неможливо. It must be impossible. Ми не додаємо not до must, а ми замість цього оставляємо префікс до слова можливо possible і кажемо неможливо impossible. Деякий префікс зазначених вставляти я вам не підкажу, бо це треба тільки запам'ятовувати всі ці різні варіації. Цей варіант був для тих, хто хоче постраждати і казати припущення разом з must в запереченні. Let's go to the questions. Йдемо до питань. В питаннях моделі must, як ми вже згадували, допоміжні дієслова не потрібні. Ми просто задаємо питання Must I save electricity? Я повинна економити електроенергію? Таке питання задаємо, коли говоримо про нав'язані кимось правила. Must he save electricity? А він повинен? Йому це нав'язують? Але більш розмовний варіант буде Do I have to save electricity? Я що, мушу економити електроенергію? Yeah. І знов таки зверніть увагу, питання еквівалентного вислова have to будується за допомогою допоміжного дієслова відповідно до часу, в якому ви ставите питання. Чи мушу я взагалі регулярно економити електроенергію? Це present simple, тому в мене і стоїть допоміжне дієслово present simple. Do I have to save electricity? І все це ми обговорили стосовно теперішнього часу. У нас переважно всі речення були в теперішньому часі. Але ми вже згадували в попередніх відео, що еквівалентні вислови потрібні для того, щоб замінити модель там, де вона зніматися не може. Модальне дієслово must у нас знімається тільки в теперішньому часі. I must save electricity. Я повинна робити це зараз. Припустимо, в нас проблеми з електропостачанням пройшли, і ми розповідаємо своїм нащадкам про наше минуле.
Ми повинні були економити електроенергію. Повинні були в минулому. Must не можна вживати в минулому. І тут на допомогу приходить дублер. Ми скажемо We had to save electricity. Беремо еквівалентний вислів have to, змінюємо його відповідно до граматичних правил часу, ставимо минулий час, have в минулому буде had, we had to. Зараз поки що проблеми з енергією в нас існують, і завтра теж ми повинні будемо її економити. В майбутньому, знов-таки, must не вживається, і ми беремо еквівалентний вислів have to і ставимо його в майбутній час. We will have to save electricity tomorrow, and next week, and next month, and the whole winter. Окей. Згадаємо трошки про заперечення. Тут у нас теж сюрпризи є невеличкі. Якщо в теперішньому ми кажемо I mustn't smoke, я не повинна курити. І якщо ми знов-таки згадуємо про минуле, що ми колись не повинні були робити, і ми кажемо в минулому, 3 роки тому, я не повинна була курити. Нам треба mustn't не можна в минулому часі використовувати, оскільки воно тільки в теперішньому вживається. І здавалося б, нам потрібен еквівалентний вислів, правда? Have to. Але пам'ятаєте, що в запереченні mustn't і don't have to мали різні значення. Mustn't означало правило, не повинна курити. А don't have to – це я, не мушу. Якщо хочу, то можу, але не мушу. Мене ніхто до цього не зобов'язує. І зараз, якщо ми скажемо в минулому I didn't have to smoke, використовуючи знов-таки допоміжне дієслово минулого часу, то вийде такий самий зміст. Не буде категоричної заборони. Що тоді робити, якщо have to в запереченні змінює зміст речення? Виходить, нам і must не можна в минулому, і have to не можна в минулому в запереченні. Тоді викручуємося або за допомогою couldn't, я не міг, в мене не було такої можливості. Або ще ліпше, щоб підкреслити заборону, ми вживаємо вислів was або were not allowed. Мені не дозволяли. I was not allowed to smoke. Мені не можна було курити. Так, звісно, зміст трошки відрізняється від не повинен, але це заморочки англійців до них питання. Тож, якщо нам треба сказати mustn't, не повинен, в минулому часі ми використовуємо або couldn't, не міг, або was not allowed to, або were not allowed to. Така сама ситуація буде і з заперечними реченнями в майбутньому. Тільки в майбутньому ми ще й can не можемо вживати. У нас залишається тільки to be allowed to. I won't be allowed to smoke. Мені не можна буде курити. Питання все простіше. Якщо в теперішньому в питанні було must I save electricity, в минулому буде did I have to save electricity, and in the future it will be will I have to save electricity. Заморочки є тільки заперечними реченнями. Тож, загалом, це всі основні моменти, які потрібно знати про модальне дієслово must, повинен, та його еквівалентний вислів have to, мусиш. Моментів дуже багато, тому якщо важко зараз це сприйняти, перегляньте ще раз відео, можна одразу, можна з часом. Ключові моменти відео, пам'ятайте, я завжди пишу в опису під відео, і ви можете себе по пунктам, по питанням перевірити, чи ви орієнтуєтесь в кожному пункті, чи ви можете його пояснити. І по таймінгу кожен момент можете переглянути. So that's all for today. Keep calm and learn English.